Уже кілька днів рятувальники гасять торф'яну пожежу, що виникла 28 серпня поблизу села Андруга Кривницького району. Ще два випадки горіння торфу зареєстровано 31 серпня. Кілька пожеж покладів торфу зростає внаслідок необачного випалювання сухої трави, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в області. Для гасіння даної пожежі були залучені усі сили і засоби Кременецького гарнізону. Також для гасіння пожежі залучалася техніка Кременецького лісгоспу, сили і засоби сільської ради, а також завдяки і сприянню Кременецької районної державної адміністрації. Загалом на даний час 70% пожежі ліквідовано, продовжуються роботи з гасіння пожежі. Загрози розповсюдження пожежі на найближчі населені пункти, а також на лісові масиви немає. Рятувальниками спільно з Кременецьким лісгоспом, також місцевою владою проведено комплекс заходів з локалізації пожежі, з обмеження осередку, а також недопущення розповсюдження пожежі на сусідні поля.